Припинок Черні. Наступний припинок Черні. Магазин. Осторожно, двери зачиняются. Автобус рухается по маршруту номер 54. Припинок Черні. Магазин. Наступний припинок вулиця Пролесковая. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок вулиця Пролесковая. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Припинок вулиця Пролесковая. Наступний припинок Інвалюкс. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Інвалюкс. Припинок Інвалюкс. Наступний припинок Сосновая. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Сосновая. Припинок Сосновая. Наступний припинок вулиця Серафіма Саровського. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок вулиця Серафіма Саровського. Поважаные пассажиры, будьте узаемно ветливыми. При выходе из автобуса допоможите инвалидам, пожилым людям, женщинам и детям. Припинок вулиця Серафіма Саровського. Наступний припинок Плоско. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Плоско. Припинок Плоско. Наступний припинок Червоногвардійське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Червоногвардійське. Припинок Червоногвардійське. Наступний припинок Новосельське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Новосельське. Автобус рухается по маршруту номер 54. Припинок Новосельське. Наступний припинок Радужная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Радужная. Припинок Радужная. Наступний припинок Березовка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Березовка. Припинок Березовка. Наступний припинок Шосейне. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Шосейне. Припинок Шосейне. Наступний припинок Березовка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Березовка. Припинок Березовка. Наступний припинок Радужная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Радужная. Припинок Радужная. Наступний припинок Новосельське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Новосельське. Поважаные пассажиры, будьте уважливыми и осторожными при открывании и закрывании дверей. Припинок Новосельське. Наступний припинок Богдановича. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Богдановича. Подрыхтуйте проездные документы для контролю. Выход будет проводиться праз передние двери. Припинок Богдановича. Концевы. Припинок